Доброго ранку! В ефірі новини на UA Донбас. І з вами я, їх ведуча Юлія Синельченко. Розпочнемо з ситуації в зоні проведення операції об'єднаних сил. За повідомленням прес-центру ООС, минулої доби ворожі війська 24 рази порушували режим припинення вогню. Внаслідок ворожих обстрілів двоє українських військовослужбовців отримали поранення. Від початку поточної доби позиції наших військових були обстріляні двічі. Наруга над могилою. За такою статтею проводить розслідування Менська поліція після того, як на місцевому кладовищі пошкодили надгробні пам'ятники воїнам АТО. Про це Суспільному розказала речниця поліції Чернігівської області Наталія Реберх. Нагадаємо, в ніч на суботу 21 вересня невідомі замалювали фарбою обличчя загиблих учасників антитерористичної операції. В Мені побувала наша Альона Макаренко. З серпня 2016 року Ніна Ільчишина на центральне кладовище Мені приходить кілька разів на тиждень. Каже, тут нині спочиває сенс її життя – син Олександр. Кулеметник 41-го батальйону помер після дворічної коми внаслідок важкого поранення в АТО. Поряд з Олександром поховані ще четверо минян – учасників війни на Донбасі. Вадим Жеребило, Сергій Титаренко, Максим Головатий та Олександр Ворона. У такому стані їх надгробні пам'ятники виявили зранку суботи 21 вересня – на День міста Мені. Дізналися ми за це ж, як у нас був покладання квітів на Алеї Героїв. Нам сказали за це. Ми приїхали сюди на кладовище, була тут міліція, брали нам з показання, як потерпілих, вже ж наші діти не можуть дати показання. Станіслав Корнієнко працює наглядачем кладовища, каже, таке трапилося вперше. Хто причетний, не знає. Я сам строїтель, я знаю, як воно краситься валіками, щотками. Все одно каплі капають, падають на пол, все одно є кружки залишаються. А то іменно все чисто, іменно ліце замазане і все. Геннадій Примаков розповідає, цього ж дня схожу білу фарбу замалювали на стіні залізничного вокзалу. Також на вокзалі в нас в Мені хтось написав такою самою краскою «Слава ДНР». У суботу фарбу з портретів відмили. Два малюнки на зворотному боці надгробків змити без пошкоджень не вдалося. Поліція нині шукає свідків. Дана подія внесена до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 297. Це наруга над могилою, яка передбачає покарання у вигляді 3 років позбавлення волі. Альона Макаренко, Євгеній Довбня. Новини на Суспільному. Третя гра чемпіонату України з хокею відбулася вчора на льодовій арені «Альтаїр» у Дружківці. Зіграли хокейний клуб «Донбас» та «Динамо». Хто став переможцем, дивіться далі у сюжеті. Підтримати донечан приїхали вболівальники з різних міст Донецької області. На арені немає вільних місць. Тут живу, тут народився, за місцевий клуб і болію. Дуже гарна гра, хоча немає двох лідерів. Віктора Захарова, Віталія Ляльки немає, але гра дуже добра. Першу шайбу хокейний клуб «Донбас» відправив у ворота суперника на 2-й хвилині матчу. На кінець першого періоду рахунок на табло становив 5-0. Перемагав Донбас. Нічого дивительного нету. Така не сильно напряжена гра. Я дуже рада за наш хокейний клуб, бо Донбас найкращий. Харків'яни ворота Донбасу не поцілили жодного разу. Гра завершилася з рахунком 9-0 на користь донечан. Взагалі недоволен по задержанню. Ну, це где-то, звісно, да, забили в першому періоді 5 голів. Это нормально, можно так сказать, если к этому правильно относиться. Просто стали нарушать хоккейные законы, и поэтому где-то игра немножечко разрушается. Головний тренер «Динамо» Олександр Панченко каже, хоккеїстам його команди не вистачило досвіду. Многие получают опыт, и, наверное, сегодняшний счет немножко, как счет для меня, для тренера, не очень приятный. Но, по большому счету, если взять игру в целом, второй, третий период, наверное, так, как ми вижимали з себе те, що ми на сьогоднішній день ми готові. Наступний матч хокейний клуб «Донбас» проведе 28 вересня у Дружківці проти Кременчука. Анастасія Славкова, Андрій Резніков. Новини на Суспільному. І до новин погоди. Сьогодні у Донецькій та Луганській областях буде ясно. За прогнозами синоптиків, опадів не передбачається. Температура повітря в день складатиме від 13 до 15 градусів вище нуля.
І на цьому у мене все. Більше новин шукайте на нашому сайті та на сторінці у Фейсбук. Якщо у вас є запитання до наших журналістів, ви можете поставити їх за номером, що вказаний на екрані. Я ж бажаю вам гарного дня. До зустрічі!